Український самбіст та боєць змішаних єдиноборств Ярослав Амосов, котре переможно підняв прапор нашої держави. В рамках престижного американського турніру «Беллатор-216» боєць здобув перемогу у поєдинку із бразильцем Еріком Сільвою. В аеропорту Бориспіль переможця зустрічали родичі, друзі та тренери. Україна – це єдиний спортсмен, який виступає в престижній організації «Мировий Беллатор» по професіональному ММА. Мы своими достижениями доказываем еще раз, что мы действительно сильная страна, и у нас есть сильные спортсмены. Нам нужны эти победы. Победы в спорте, победы в творчестве, победы в духовности. И вот эти вот победы, это, можно сказать, небольшая лестница, так скажем, к победе нашей страны. Сам же спортсмен про свои успехи говорит довольно скромно. Каже, перемога – это не привід расслабляться. Выиграл хорошо, но понятное дело, что есть над чем работать, много разных ошибок. Будем работать над собой. Свою спортивну кар'єру Амосов почав з бойового самбо. В Україні цей вид спорту не визнаний професійним, утім дає хорошу основу. Тому, попри відсутність державного фінансування, самбісти мають підтримку. Є меценати, є спонсори, які допомагають. Дуже допомагає наш почетний президент Федерації бойового самбо України Віктор Володимирович Медведчук допомагає. І спортсмени їздять, розвиваються, показують результат. У федерації розповідають, після проходження школи бойового самбо їхні вихованці користуються успіхом в організаціях змішаних єдиноборств, а також з легкістю вступають до правоохоронних органів.